Мої вітання усім телеглядачам Поділля Центр. В ефірі проект «Де правда?». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Оксана Фіновська. Наша сьогоднішня тема про ту проблему, яка чекає під вікнами кожного. Про стихійні парковки у наших дворах. Чому це проблема і чи є вона насправді, ми запитали і на вулицях нашого міста. Давайте зараз подивимося, як це було, що сказали нам хмельничани, а тоді я представлю вам гостей нашої студії. Проблема паркування – одна з найактуальніших. Вона стоїть гостро як для пішоходів та мешканців будинків, так і для водіїв автівок. Центр міста у робочий день перетворюється на велику парковку. Ввечері ж парковкою стають двори чисельних багатоквартирних будинків. Машинами сьогодні заставлені усі двори, дитячі майданчики, узбіччя і навіть тротуари з газонами. Водії скаржаться на відсутність місць для паркування. Мешканці багатоповерхівок – на незручності. Ані швидкий проїхати, ані мамі з візочком пройти. Наглость, як говориться, предельна. Ставити десь треба, або в нас в гаражах, або, ну, взагалі, місце шукати. Тут море машин. Гаражі в нас є там на Гагаріна в кінці, ну там море міст були. Ну там нема машин, всі по хатам, бачите, по домам стоять. Вон построїли стоянку здесь за железною дорогою для базара, а вона пуста. Бо базар там, а стоянка тут. І всі беспокоїться по поводу машини. Мені не подобається, коли ставлять на тротуарах, да, і їдуть по тротуару. От такі джипи, їм безразлично. Вони собі прямо їдуть, куди хочуть. В дворах повинні бути обладнані, напевно, парковки спеціальні, але так як, ну, в новостроях вони обладнані, а в таких старых більш будинках, то ну, немає. С одной стороны, конечно же, с ростом автомобилей, тем более сейчас Польша с Латвией пригоняют. Вот, катастрофически не хватает стоянок, это большую проблему создает жителям дворов. Но с другой стороны, людям в конце концов где-то надо ставить. И вот и получается, что ставят и на газонах, и на детских площадках, и где угодно. Особенно в таких районах, как Озерная, например, там вообще просто беда со стоянками, потому что изначально строились дома без учета того, что будет такое огромное количество автомобилей. Если есть машина, то, наверное, есть должны быть деньги на парковку, но не знаю, у меня, например, гараж есть, но ставим почему-то тоже возле дома. Почему? Не знаю. Это удобно так. Наверное, поэтому и ставят возле дома. Дуже багато машин, чим цих парковок, я вам скажу чесно. А якщо парковка, то вона дуже часна і дуже дорого. Я думаю, що це може не повага, я не знаю, я вам сказати. Просто вони не хочуть всі платити більше, та все. Питання стало більш суттєвим, так як багато машин з'являється в нашому місті, і багато недобросовісних громадян паркують їх на зеленій зоні. Що хотілося б від влади збільшити кількість паркомість, щоб не виникало таких ситуацій. Що людям немає де прийти. Розумієте? Виходиш на тротуар, а там зайнято. Йдеш по дорозі, їде машина. Все може бути. Травма, все остальне. А відповідати хто буде? Недостатньо місць для паркування. Ну, в даному зоні, дивіться, самі бачите. А от ви пропаркувалися, ну, це не провокаційне питання, це нормально, не нормально, от ви тут пропаркувалися? Мені от треба в охорону праці, де я маю припаркуватися. Чи є альтернатива стихійним парковкам у дворах, говоримо сьогодні, і я представляю вам гостей нашої студії. Іван Остапішин, тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції Хмельницької області, майор поліції. Доброго дня, пане Іван. Добрий вечір. Та Василь Новачок, начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради. Моє вітання. Нашим телеглядачам я нагадую, що ми працюємо наживо у прямому ефірі, тому якщо у вас є питання до наших гостей, або ви знаєте, як вирішити дану проблему, телефонуйте, долучайтесь до розмови. Для тих, хто дивиться нас у соцмережах, також ставте ваші питання у коментарях, і ми озвучимо їх у прямому ефірі. Отож, шановні, рада, що ви сьогодні до нас прийшли, і давайте спочатку поговоримо про те, чому ж все ж таки на несанкціоновані парковки ніхто не звертає уваги, крім тих людей, які живуть у тих домах. Чи ви не згодні зі мною? Пане Іван? Ну, я би хотів розпочати з того, що самі мешканці повинні надавати таку інформацію, де є порушення відповідні паркування в дворових територіях, паркування на газонах. От як ми бачили з попереднього сюжету, дуже багато зараз є таких випадків, що руйнується
зелена зона. Практично після певного періоду, зараз у нас такий осінній період експлуатації, коли випадає велика кількість опадів, і вони перетворюють ці газони практично на проїжджу частину. І після зимового періоду там вже трава, напевне, що не виросте. Тому, якщо є такі випадки, необхідно в обов'язковому порядку, як свідомі громадяни, телефонувати на лінію 102, повідомляти про це, і буде направлятися відповідний екіпаж, який працює в цьому квадраті в місті Хмельницькому. І якщо по можливості реагувати, я маю на увазі, по можливості, чому я так сказав по можливості, тому що не завжди є можливість притягнути водія до відповідальності, тому що може бути такий випадок, коли стоїть автомобіль з порушенням, а самого водія на місці немає. І ці працівники поліції, які приїжджають на місце, вони не можуть коло цього транспортного засобу простояти цілу зміну. Їм необхідно патрулювати по маршруту, тому якщо працівники поліції приїжджають, певну кількість часу там проводять коло цього транспортного засобу і не дочікується власника або водія, тому... Ну, а вони якось фіксують, працівники поліції, взагалі, саме порушення? Це ж автомобіль стоїть, власника немає, але є номерні знаки, марка машини. Зрозуміло, є номерні знаки, є марка машини. Перевіряється по базі даних власник. Якщо в базі даних записаний десь номер телефону, контактний номер телефону, по якому можна зв'язатися з власником і повідомити про те, що його там очікують працівники поліції, то, відповідно, проводиться така робота. Якщо нема ніде такої інформації, відповідно, і ми не можемо... Буває ще друга ситуація. Буває, коли людина телефонує, патруль приїжджає, поліції, але людини вже нема. Якщо зафіксований, до прикладу, саме порушення там на відео чи фото, воно може бути доказом для того, щоб цього водія притягнули до відповідальності? На сьогоднішній день законодавство недосконале. В цьому випадку справа в тому, що коли... викликається патруль? Власник. Ні, патруль, це зрозуміло. От ми вже пройшли той етап, коли приїхав патруль, не виявилося вже того автомобіля, який стояв з порушенням, але той свідомий громадянин, який викликав на місце працівників поліції, зафіксував там чи на відео, чи на фото цей випадок прикрий, надає ці докази, відео, фотофіксацію. Можна викликати на співбесіду того власника, але ж власник завтра скаже, що в нас зараз дозволяється керувати транспортним засобом будь-кому за наявності водійського посвідчення, свідоцтва про реєстрацію і страхового полісу. Тому він скаже, я давав там одному брату, брат це давав. Це був не я. Да, це був не я, і довести його навіть в судовому порядку. Ви зараз говорите порядку. Про те, що практично нереально покарати людину, яка руйнує наші газони і паркується під вікнами? Реально лише в тому випадку, якщо водій буде на місці скоєння правопорушення. Дякую, пане Іване. Пане Василь, яка ваша думка? Хто має піклуватися про наші двори і про стихійні парковки? Цього року під час капітального ремонту дворів, а ми їх здійснили близько 30, ми в обов'язковому порядку скрізь передбачали розширення паркомісць, або навіть якщо їх немає, то будівництво нових паркомісць. Всі ті прибудинкові території зараз є з парковками, чи то вони заасфальтовані, чи покриті матеріалом, який називається екопарковка, на якому може рости травичка. Але охопити всі прибудинкові території за короткий проміжок часу неможливо, тому що ми розуміємо, що будинки будувалися на протязі багатьох років, мабуть, років 50, а то і більше, і ніхто не передбачав, що мешканці наші будуть жити в доволі таки достатку і зможуть собі передбачати і мати автомобіль. І навіть не завжди ситуація зводиться до того, що
немає коштів на облаштування самої паркувальної зони, дуже часто немає місця для облаштування паркувальної зони. Тобто збудований будинок, біля нього посаджено кілька дерев, якийсь міні-скверик, якийсь маленький дитячий майданчик, і в принципі все. І проїжджна частина, по якій рухаються автомобілі, під'їжджаючи до будинку. Так, мешканці стають на дитячому майданчику, так, мешканці стають між деревами, але навіть за наявності коштів облаштувати там стоянку неможливо, або демонтувати дитячий майданчик, що є неприпустимо, або демонтувати, знести дерева, що є також неприпустимо. Тому наразі ми вибираємо на капітальний ремонт ті прибудинкові території, де є можливість їх розширити, паркувальні зони, і на наступний рік також плануємо не менше 30 обладнати. От мені цікаво, але ж має бути якесь вирішення. У нас просто дуже багато районів, де насправді люди паркуються в дворах через те, що вони кажуть, ну більше ніде, немає повз нормальних парковок. Але ж все одно якесь рішення має бути для таких людей, для центральної частини міста? Величезна проблема навіть в зв'язку з тим, що за останні роки ми бачимо, що велика кількість тих стоянок, де паркувалися люди, просто забудована. Нових місць для стоянки ніде у місті не з'явиться. Тобто треба знести якісь інші будівлі або зрізати якісь парки. Звичайно, що ніхто парки різати не буде. І зносити будівлі також, я думаю, немає бажаючих. То була величезна проблема, і то є величезна проблема, і то є дуже необачні дії влади, що дозволяли такі дії забудовувати стоянки. Дякую, пане Василь. А ще мені, пане Іване, цікаво запитати, от патрульна поліція взагалі на собі відчуває брак місць для паркування? Так, звичайно. Навіть коли приїжджають на місце і починають з цими людьми проводити профілактичну роботу, або штрафувати їх, або навіть бачиш, що там така ситуація, що якийсь пенсіонер припаркував, то можна йому винести попередження на перший раз. Зустрічають ці всі питання, скажімо так, в штики. Чому кажуть? А нам ніде припаркуватися, от як у попередньому сюжеті ми бачили, що є людина, яка приїхала в якийсь офіс, йому необхідно там якісь свої справи повирішувати, і він на території десь радіусом 500 метрів немає де припаркуватися і мусить припаркуватися або в дворовій території, або десь в зоні, там де забороняється така парковка. Дякую, пане Іван. У нас є також коментар архітектора з цього приводу, як наше місто дійшло до таких умов і які вирішення проблеми бачить він. Давайте подивимося у наступному коментарі. Генеральний план, який був розроблений ще в 85-му році, ну, то там фактично місто було зараз от сформовано як обласний центр в таких межах, фактично, як є, то розроблявся в 85-му році. Кількість автомобілів тоді набагато була менше, там в декілька разів була набагато менша кількість автомобілів, ніж зараз. Тому не передбачено було під таку велику кількість авто. Їх недостатньо на сьогоднішній день парку в місті. А по сучасним багатоповерховим будівлям, то там ситуація трошечки інша. Там забудовник, не кожен забудовник може на сьогоднішній день взяти таку кількість земельної ділянки, яка би витримала всі вимоги, які передбачені в нормативній базі по парку місцям, по дитячим майданчикам. Хмельницька міська рада розробляє детальний план території центральної частини міста Хмельницького і коригується генеральний план міста Хмельницького. Ну, я б рекомендував би більше акцент зробити на завданні спеціалістам, які розробляють дані об'єкти, акцентувати на от цю проблему дефіциту парку місць. Ну, в детальному плані території центральної частини міста, там, я думаю, що будуть враховані ті всі потреби і, можливо, десь знайдуть земельні ділянки під підземні паркінги. Зараз є така, починається така от в нашому місті тенденція, є поняття екопарковок. Це тротуарна плитка з отворами, там, де в тих отворах передбачено під зелені насадження такі. От. Це ніби і газон, і в тому плані, і парку місця.
От один з варіантів такого вирішення. Можливо, і збільшить кількість озеленених територій трошечки. Ну, мені здається, що кожна громада має окремо от об'єднюватися якось і робити локально собі. От тільки такий от вихід. Пропрацьовувати кожну ділянку, кожну територію окремо, так, щоб більш-менш для комфортного проживання мешканців. Повертаємося до розмови. Пане Василь, скажіть, скільки екопарковок зараз наше місто вже має? Ми тільки цього року розпочали впроваджувати таку нову для нашого міста технологію. Наразі закінчили облаштування екопарковки на Кам'янецькій 47 і в роботі також, сподіваємося, за тиждень закінчимо ще на трьох прибудинкових територіях. Ще одна екопарковка, інвестиційне зобов'язання виконала компанія, яка будувала торговий центр «Парус» на вулиці Степана Бандери на пляжі. Скажіть, а забудовників якось можна зобов'язати, щоб вони все ж таки дотримувались норм і будували стільки паркомісць, скільки потрібно? Ну, мабуть, це питання би дуже серйозно вирішилося, якби забудовники дійсно дотримувались законодавства. Але чомусь доволі часто зводяться багатоповерхівки не просто з малою кількістю паркомісць, доволі часто збудовують багатоповерхівки на всю територію земельної ділянки повністю. І потім приходить забудовник і намагається розказати міській владі про те, що оця от земля, яка навколо, так, вона міська, але віддайте її мені, бо я добре хочу зробити для людей парковку. Насправді, на протязі попередніх років, там в проміжку з 10 по 14 рік, видано дуже багато містобудівних умов і обмежень, які саме такі забиті показники, що 80% забудови земельної ділянки, 90%, ну і є і 100% забудови земельної ділянки, і відповідно тут мають, звичайно, я вважаю, самі мешканці, які приходять купувати квартиру, дивитися над тим, що вони купують і де вони мають потім ставити автомобіль. Тому що якщо мешканці не будуть купувати житло, де немає стоянки під автомобіль, відповідно і забудовник не буде зацікавлений в тому, щоб десь зекономити на землі і зробити дешеве житло, але потім люди будуть некомфортно в ньому проживати. Дякую. До забудовників ми ще повернемося. А зараз, пане Іван, скажіть, все ж таки, що робити людям, в яких під вікнами стоять автомобілі? Крім, ну, от викликала людина патруль, так? Якщо ми сьогодні, просто ми поки знімали матеріали для цієї передачі, ми обійшли півміста і порушення, ну, просто одне за одним. Навіть якщо ми стільки будемо патрулів визивати, не факт, що, ну, просто можна буде кожного з цих порушників покарати. Дійсно, маєте рацію. Дійсно, не кожного з цих порушників ми зможемо покарати. Проте є таке питання в нас, як примусова евакуація транспортного засобу, який перешкоджає руху або чи то оперативних служб, чи то руху пішоходів. Ну, є такі випадки, коли паркують прямо перед самим під'їздом, що навіть пішохід, чи той там мешканець цього будинку, який живе в цьому під'їзді, він не може потрапити до свого під'їзду через те, що припаркував в вплотну. І поліція має право евакуювати цей автомобіль? Так, звичайно. А скільки ви в день евакуйовуєте таких порушників? Я не готовий вам ту цифру сказати. Ну, але хоча б просто я розумію, що не готовий. Скільки взагалі таких порушень фіксується? Ну, приблизно за день. Ну, скільки я можу вам загальну цифру назвати. У нас Давайте. З початку року взагалі за порушення правил парковки, зупинки, стоянки складено 1285 постанов. Значить, з них на тротуарах 3 постанови, у місцях, де транспортний засіб стоїть, що робить неможливим рух інших транспортних засобів. О, оце от якраз ця цифра, 27 постанов. Тобто всі ці постанови супроводжувалися евакуацією транспортного засобу на штрафмайданчик. 27 постанов з початку року таких складено.
і ближче. До речі, є дуже велика в нас проблема. Спецкомунтранс постійно нарікає, телефонують і нарікають на те, що залишають машини, кидають біля цих контейнерних майданчиків, де стоять контейнери для вивозу сміття. І коли приїжджає спецкомунтранський транспортний засіб для того, щоб забрати ці контейнери зі сміттям, він просто не може під'їхати до них. Так само ми за це штрафуємо, вже є небагато, складено 4 таких постанови. Ну і на газонах теж невелика кількість, за всю кількість у нас лише 8 таких постанов складено з початку року. Тобто це говорить про те, що люди хоч і обурені, але звертаються до поліції? Звертаються, звичайно, але звертаються. Рідко. Як ви думаєте, якщо би кожен за будь-яке порушення звертався, ми б цей недолік виправили в нашому місті чи ні? Ми б намагалися і старалися це все зробити якнаймога оперативніше і старалися б, щоб це було... Це наш престиж, скажімо так. Дякую, пане Іван. Про відповідальність ми також запитали у адвоката, то давайте послухаємо, що ж говорять юристи з цього приводу. Ну, з чого починається кожне будівництво? Це з отримання земельної ділянки і функціонально потім, якби той самий орган структурний, там міська рада надає земельну ділянку, далі її ж структурний підрозділ надає містобудівні умови і обмеження, в яких чітко має бути зазначено ось такі нюанси. По-перше, це граничний відсоток забудови всієї ділянки, і по-друге, так само чітко вписується і паркомісця. Тобто в нас законодавство вистачає, щоб обрахувати ці всі показники. Забудова має обраховуватись таким розрахунком, щоб на одного мешканця перепадало 12 метрів квадратних на кожного мешканця, який в перспективі буде купувати от цю квартиру. Так само має відводитися і відсоток не менше 25% – це озеленення. Так само це все для житлових будинків окремо існує. От цілий розділ в ДБНах по плануванню міських і сільських поселень, вони зазнали змін, і от зміна четверта саме стосувалася паркомісць. І в даному випадку в нас має передбачатися і для постійного зберігання машин, так, ну, власників квартир, і для тимчасового користування, тому що як-не-як, але все рівно приїжджають люди і мають так само мати можливість десь розмістити свій автомобіль. То от просто є градація, залежить від того, чи це центральна частина міста, чи це периферія. Якщо центр, то має бути практично одне місце передбачатися на двокімнатну квартиру. Якщо це однокімнатна квартира, то передбачається ніби 0,5. Так? Якщо це периферія, то передбачається от в даному випадку 0,5, тобто половина місця в розрахунку. Тобто, ну, логічно, що не всі мають свої транспортні засоби. Якщо це тимчасове зберігання, то на всі квартири відводиться 10%. Функціонально можна передбачати і прості парковки, це біля житлового будинку. По нових технологіях можна робити підземні паркінги. Але, звичайно, це не є дуже сильно вигідним, і тому забудовники в даному випадку дуже економлять. Коли видаються містобудівні умови, зазвичай посадовці собі дозволяють посилатися просто на ДБН, на їх назву. В той же час вони не заходять всередину цих ДБНів і чітко не прописують, що відповідно, як ви подаєте розрахунок, містобудівний розрахунок, коли отримуються ці документи, він подається. І це чим чітко вказується, скільки квартир, скільки кімнат кожна квартира має. І можна прорахувати і відсоток забудови, і можна передбачити кількість паркомісць, але, звичайно, вже яка логіка забудовника? Забудувати чим побільше. Має бути контроль. І особисто навіть там міський голова визнав, що найбільшим їхнім мінусом це є те, що не запустилося їхнє управління архібудконтролю. Воно в нас все виходить на самотечії і на сьогодні навіть немає головного архітектора. Тому містобудівні умови видаються. Ми бачили нові містобудівні умови, але я не бачу такого якісного контролю саме в таких моментах. Реакція має бути на випередження. Забудовники повинні розуміти, що якщо вони порушують, то вони несуть відповідальність. І коли б один будинок був розібраний до останнього кирпичика,
От. Я думаю, щоб забудовники всі зрозуміли, що є певні державні будівельні норми, їх потрібно виконувати. Ми повернулися знову все ж таки до будівництва, хоч з сюжету, в принципі, всі змогли порахувати, да, скільки б у нас було паркомісць, якби всі забудовники виконували насправді свої зобов'язання. Але сьогодні нам чітко треба зрозуміти і знайти альтернативи з тої ситуації, яку маємо зараз. Але я не можу, пане Василь, не спитати вас, все ж таки, якось з цими забудовниками ми можемо вести війну чи ні? Ну, трішечки не погоджуся з людиною, яка коментувала, так? Пані Олена. Да, з пані Оленою, в тому, що ніхто там ні за чим не дивиться. Насправді, так, наразі міська влада провела кілька конкурсів на визначення директора архбудконтролю місцевого, але претендентів не було. Але у нас є державна служба архбудконтролю, і жоден будинок не здається без їхньої проведеної експертизи. Питання в тому, як вони її проводять і чому деколи, мабуть, щось проходить не зовсім так, то тут не можна сказати, що там безвладдя. Влада є і є державна служба, яка за тим має стежити. Держархбудінспекція. Угу. Ми також їм надавали запит. Ми насправді дуже хотіли для цього ефіру зробити таку витяжку, щоб подати вже глядачу інформацію, хто ж за це відповідає. Насправді ми до сих пір не знайшли відповідальних людей, і в запиті Державної архітектурно-будівельної інспекції нам також сказали, що не видавали дозволів. Ну, якби все в нас нормально, всі будують будинки зі всіма нормами. От якось так виходить. То як тоді? Ну, раз вони прийняли, так, значить воно, мабуть, по якихось документах вони, мабуть, його прийняли правильно. Але ж ми шукаємо, де та правда, так? Так. Нам ці паркомісця потрібні. Нам обов'язково потрібні ці паркомісця. І жоден будинок у нас не введений експлуатацією без дозволу на від експлуатації від Держархбудінспекції. Так? Тобто всі будинки, на яких немає парковки, офіційно прийшли, і інспекція їх ввела в експлуатацію. Тобто погано, що їх зараз немає, хотілося б почути їхню думку з того приводу. Насправді цього ми не змогли також добитись. У нас на зв'язку є глядач, давайте послухаємо його точку зору. Ми вас слухаємо, ви в ефірі. Алло, ми вас чуємо. Здравствуйте, добрий вечір. Добрий вечір. Я хотів начальника ЖЕКа в Хмельницькому, бачу по телевізору. Я місяць назад дзвонив, щоб ви скамейку поставили біля Зорчанської 22/1, біля дома, ззаді дома, не центрального входу, а ззаді. Місяць назад дзвонив. Казали, поставили, до сих пор не поставили. А з приводу парковок у вас є питання? Що? З приводу паркомісць. Я просто начальнику ЖЕКу хочу сказати, щоб поставили. Я на одній ноже скачу. Ми вас зрозуміли, я дуже перепрошую, але питання не по темі, і в нас сьогодні начальника ЖЕКа, в принципі, немає в студії, але я думаю, що ми адресуємо ваше питання за адресою, а ми все ж таки продовжуємо говорити далі. Наша головна мета сьогоднішнього ефіру – все ж таки знайти альтернативи і знайти вихід для тих людей, які хотіли б паркуватись правильно і не створювати лишніх проблем. Але в нас є така ще людська проблема. Адже, до прикладу, деякі райони все ж таки мають свої парковки, але це треба людині поставити машину і ще там 10 хвилин пройтися пішки. Або гаражні масиви якісь є, до яких також треба йти. Ну, насправді, я би трішечки відхилився від теми і сказав про європейський досвід вирішення цієї проблеми. Тобто дороги можна розширювати до будь-якої ширини. Екопарковки, парковки підземні, наземні можна будувати в будь-якій кількості, але це не означає, що ми вирішимо проблему транспорту у місті. Тому що чим більше ми розширюватимемо дороги, тим більше ставатиме транспорту. І це є, оскільки розвиток цивілізації йде, оскільки автомобілі стають доступніші, і як би там не було, мешканці стають більш-менш заможніші, можуть їх придбавати. Це шлях в нікуди. Зараз наразі
влада думає над тим, як сприяти тому, щоб пересадити людей на велосипед. Велосипед можна поставити в під'їзді, велосипед можна поставити в квартирі, за ним не треба дійти 10-15 хвилин на стоянку чи до гаража. Він не займає місця, але для того потрібна зрозуміла інфраструктура, велоінфраструктура, щоб людина, не сідаючи на велосипед, не ризикувала там, перебуваючи на проїжджій частині або їздячи по тротуару і заважаючи при тому пішоходів. Тому прийнята програма розвитку велоінфраструктури ще минулого року на сесії Хмельницької міської ради. Кожен рік кошти будуть виділятися. Вже минулого року ми почали будівництво, цього року ми також продовжуємо і наступного року будемо виділяти. Це є реальна альтернатива тому. Так, але ж ми розуміємо, що всіх ми не пересадимо, всіх не пересадимо на, звичайно. На велосипеді, коли, хоча це круто. Так, ні, тому, звичайно, ми розуміємо, але коли мешканець буде розуміти, що його колега по роботі дістався на роботу за 15 хвилин, а він в корках доставався там 40 хвилин, то він прийме інше рішення. Тому це, до речі, це паралельна тема, яку я, звичайно, вважаю, треба розвивати. Це дуже важливо, оскільки у нас є ще одна проблема паркування, коли людина на машині приїжджає до свого місця, де вона працює, а це зазвичай, ну, центральна частина міста. Він ставить машину на цілий день у центрі міста, так і вечором він їде у свій двір і ставить машину там. Це також, ну, створює дуже багато негараздів і неприємних ситуацій саме у місті. Як ви думаєте, пане Іван, якщо штрафи збільшити максимально і якби кожна людина знала, що за це вона понесе відповідальність, це б змінило ситуацію наразі? А якщо ні, то якими методами тоді ще впливати? Я хотів би доповнити Василя Пилиповича. Він, звичайно, за здоровий образ життя, я так само. Проте є ще таке поняття, як погодні умови. В літній період питань нема, можна пересуватися і на велосипеді, але коли на вулиці ожеледиться, коли на вулиці дощ, слякоть, мокрий сніг, то ніхто ж на велосипеді не пересяде. Це перше питання, що я би хотів зазначити. Ми цим якось частково вирішимо цю проблему, але не вирішимо загалом. І інше питання підняття штрафів. Вже розроблений законопроект в Міністерстві внутрішніх справ, і він десь знаходиться на розгляді Верховної Ради, має бути підписаний чи прийнятий про збільшення штрафних санкцій. Так. Я вас на хвилиночку проб'ю, нас просто глядач дуже хоче в ефір. Зараз ми продовжимо, а давайте послухаємо його запитання. Добрий вечір, ми вас чуємо. Добрий вечір, студія. У мене такий вопрос, касательно на парковці. Смотрите, у мене більшої дороги в 10 об'єктах. И у меня постоянно стоит летом и даже сейчас до 30 машин. И если заезжать в город, например, я заезжаю, мне надо, то есть у меня есть гараж. Если мне надо, моя машина стоит в гараже. Вот у меня есть две парковки. Но люди не ставят парковки. От все ж таки людина дуже просилась, бо казала, зараз обірветься зв'язок. Що робити? То, що тільки що телеглядачка сказала, дуже слушне питання. У мене є інформація управління транспорту і зв'язку Хмельницької міської ради, що в такому мікрорайоні, як Озерна, існує дві парковки, які належать цьому управлінню. Вони обслуговують, там є відповідне комунальне підприємство, яке обслуговує ці парковки. І на 70% ці парковки в мікрорайоні, такому спальному районі, як Озерна, нас пустують, а всі залишають транспортні засоби під під'їзд, під під'їздами. Тому що так зручніше. Так, зручніше. То все ж таки ми повертаємося до теми законопроекту і відповідальності. Частково, я думаю, що ця проблема буде вирішена позитивніше в зв'язку з тим, що, відповідно, якщо людина на сьогоднішній день сплачує 255 гривень за таке порушення, а буде сплачувати в рази і в рази більше, то вже він другий раз подумає, чи залишити машину з порушенням, чи знайти все-таки місце, де припаркуватися без порушення. Пане Василь, але підвищення штрафів альтернатива чи ні? Але, я кажу, частково. Підвищення штрафів – дуже хороша альтернатива, тому що ми бачимо, як тільки почули мешканці і зрозуміли, що про серйозну відповідальність за паркування на місцях для інвалідів, так, то у нас біля епіцентру зразу стало видно, скільки є вільних місць для інвалідів. Тому що раніше я, до прикладу, навіть уявити не міг, що всі ті місця, які заповнені автомобілями, то є місця для інвалідів. Тобто люди розуміють, що високий штраф, то для них може бути дорого і краще трішечки пройтися.
Чудово. У нас також в Фейсбуці активізувались дописувачі, і один пан Дмитро пише, що в них в будинку така ситуація, що встановили залізні ворота, і поліція навіть не могла приїхати на виклик, а встановили через те, що у дворі ставлять машини чужі. Тобто часто люди ставлять для того, щоб не заїжджали автомобілі, ворота, бетонні блоки, в кого як. І тоді не може під'їхати ні швидка, ні поліція, ні також там технічні якісь служби. В цьому випадку, якщо дозволити, я прокоментую. Якщо дійсно встановлюють такі ворота, є такі дома, будинки, в яких ОСББ своїм рішенням збираються загальні збори і своїм рішенням здійснюють перекриття руху. Але вони повинні це перекриття руху здійснювати або якимись шлагбаумами, або тими самими, як ви кажете, залізними воротами. От, в кожного мешканця, ну не в кожного мешканця, в кожній квартирі має бути якийсь відповідний чи електронний ключ, чи брелок, який відкриває ці шлагбауми. Але в обов'язковому порядку повинні такі перекриття бути вивчені, ці ситуації, і погоджені в першу чергу з власником всієї вуличної мережі. Це у нас управління житлово-комунального господарства, яку представляє наш гість студії, це начальник цього управління, і відповідно з відповідним підрозділом національної поліції, тобто з патрульної поліції у місті Хмельницькому. В обов'язковому порядку. Якщо це здійснено самовільно, тобто то перекривається якимось незрозумілим блоком або якимось... Я перепрошую, то виходить така ситуація, якщо люди бачать, що в них дуже багато транспорту паркується, то вони просто звертаються вже в управління житлово-комунального господарства і в поліцію для того, щоб... Вивчають цю ситуацію. І отримують негативну відповідь. Так. А чому? Тому що території, які належать міській раді, тобто громаді міста, або які не відведені взагалі, не мають ніякого жодного присвоєння кадастровий номер, не можуть, згідно нашого законодавства, бути огороджені. Переважна більшість прибудинкових територій в центрі міста, які є огороджені, огороджені з порушенням законодавства. Але ми розуміємо те, що... коли люди загородили прибудинкові території, які вважають, що то їхні, там набагато стало більше порядку. Тобто центр міста... Досвід позитивний. Да, це позитивний досвід, так, вони їх зробили з порушенням, але це центр міста. Тут дуже багато осіб, які вживають алкоголь, там дебоширять вночі. Тут дуже багато машин, які роблять з їхнього двору стоянку. Тому мешканці приймають такі рішення, але вони не є законними. Я вас почула, у нас також на зв'язку є телефонний дзвінок. Давайте почуємо нашого глядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми вас чуємо. Добрий вечір. Я хотів задати такий вопрос. По вулиці Трудової, де автобазар, з лівої сторони, я подумав, це до Вінницького шосе, з лівої сторони парковка для автомобілів. З лівої, з правої сторони, раніше, як поставив себе за років 8, парковка була того ж саме. Може, вже все нарисували жовту полосу, вже паркуватися з правої сторони. Скільки автомобілів приїжджає на автобазар? Наверху на Вінницькому невозможно там поставити машину. А тут не зовсім, нема де. То можна якось було би по правій стороні розширити той тротуар і ще щось? Ми почули ваше питання. Поставити ще допомогти, зробити. Дякую. Дякуємо, почули. Хто зможе прокоментувати? На сьогоднішній день зупинка там, наскільки мені відомо, згідно дислокації технічних засобів регулювання дорожнього руху, там встановлений знак 334, зупинка заборонена. Чому? Тому що великий поток транспорту у нас по вулиці Трудовій, в напрямку Вінницького шосе, так як телеглядач сказав. І тому, якщо ми ще там дозволимо зупинку, то пропускна спроможність вулиці Трудової взагалі стане. А як можна вирішити проблему? Якщо будівництво там дозволяє, якщо там немає якихось людських ділянок, тобто якщо це ділянка територія міста, і якщо там дозволяє взагалі ці умови і можна будувати цю парковку, парковку, паркувальний карман можна побудувати. Опять же, це впирається в кошти міського бюджету.
лягає на плечі на нашого міського бюджету. Дякую. У нас є ще один глядач. Давайте заслухаємо його питання. Добрий вечір. Доброго вечора. Добрий вечір. Я маю таке невеличке питання до вас. Нібито закон прийнятий по парковкам для інвалідів, але зроблено воно не завжди так, як хотілося. Наприклад, біля овочевого ринку нашого центрального продуктового. Ця парковка є там два місця передбачена, так? Але вони настільки далеко від того центрального входу, невже не можна їх ближче розташувати? Дякую, ми почули питання. А вони добре справу зробили, але якось так, наполовину. Дякую. Там, мабуть, має бути більше, ніж два місця, правда, Іван Іванович? Да. На парковка досить таки велика. Я не готовий вам зараз говорити, скільки там є паркомісць, той ринок обслуговує приватна особа, але обов'язково вивчимо то питання, скільки там є паркомісць, звернемо увагу і визначимо, що вони далеко, да, і визначимо, щоб вони саме розміщалися близько до центрального входу. До речі, оця ділянка, яка... Я погоджуюсь з Василем Пилиповичем. Справа в тому, що відповідно до ДБН, державних будівельних норм, от, є там їх ряд. Значить, при організації паркувальних місць має бути не менше, ніж 10%, 10% від паркомісць, облаштованих для людей з обмеженими фізичними можливостями. Справа в тому, що ну, і не менше одного, наприклад, коли там є 5-6 паркомісць, то має бути одне обов'язково облаштоване для таких людей. Ну і цей проєкт ми піднімемо. Там ця ділянка біля овочевого базару взагалі дуже проблемна, оскільки там в дворах паркується дуже багато людей, які знову ж таки приїжджають. Ми просто неодноразово і минулого, і позаминулого року піднімали питання, але воно так і не рухнулося з місця. Така сама ситуація, от перед цим ми обговорювали про обгородження дворової території і воріт. От там є 9-поверховий будинок, він розташований на розі вулиць Вайсера і Проскурського підпілля. Вони здійснили огорожу, побудували ворота, які від'їжджають на роліках, і таким чином вони частково вирішили свою проблему. Якщо, звичайно, ніхто їм... Закон. Не готовий вам сказати. Добре. З поліцією точно ніхто не погоджує. У нас є на зв'язку глядачка, яка не встигла задати питання. Давайте дослухаємо її до кінця. Добрий вечір, ми слухаємо вас ще. Так, ще раз здравствуйте. Я зрозуміла касательно 30 машин во дворі. Так, так. Помимо того, що 30 машин стоїть во дворі, у мене в останнє время неділі я почала паркуватися катафалка и два больших автобуса. То есть вы себе представляете вот эту картину, когда ты заезжаешь, и буквально не такси, не машина, не скорая помощь, априори не может развернуться, потому что стоит гробоводка и два автобуса. Скажите мне, пожалуйста, по факту, что с этим можно делать? Куда можно обращаться для того, чтобы этого больше не было? Дякуем за питание, прошу. Адресу бы сказали. Так. На Зареченский. Десь на Зареченський. Значить, я хотів би прокоментувати цей телефонний дзвінок. Є таке поняття, якщо ці автобуси належать якійсь організації чи якомусь підприємству, в них має бути в обов'язковому порядку визначено місце зберігання цих транспортних засобів. Якщо це автобуси... Добре, але давайте ближче до людини говорити. В неї стоїть два автобуси в нашої глядачки в дворі. На них може бути не написано, чи вони належать. Її потрібно сфотографувати, взяти їй якусь інформацію? Їй необхідно зателефонувати на гарячу лінію 102, так само повідомити цю інформацію. Всі виклики обов'язково перевіряються, здійснюється виїзд, і ця інформація потім виявляється, провіряється, кому належить цей транспортний засіб. Якщо він належить тій фірмі або тому підприємцю, який має зберігати в іншому місці, а зберігає його під вікнами цієї телеглядачки, є така стаття, яка передбачає досить немаленький штраф, навіть на сьогоднішній день, 850 гривень за позагаражне зберігання, так би мовити. Тобто юридичні особи взагалі не мають права зберігати в дворах? Я би не сказав, що юридичні особи. Є особи,
юридичний, позагаражний, тобто, які мають відповідні місця для зберігання транспортних засобів. Такі, як якщо це автобус, якщо це більше 20 посадочних місць. Бо в військовому порядку він десь, коли виїжджає на лінію, має проходити медика, він має проходити механіка, який має перевірити його техстан. Це має бути відбуватися в тому місці, де він зберігається. Я вас зрозуміла. Я все ж таки хочу, ми не всі відеосюжети встигаємо сьогодні пустити, але коментар юриста дуже прошу наших режисерів зараз показати. Притягнення до адмінної відповідальності здійснюється адмінкомісією при міській раді. Щодо доказів, кодекс про адмінправопорушення передбачає, ну, фактично цілий ряд доказів. Зокрема, це мова йде про сам протокол про адмінправопорушення, який складається інспектором. В даному випадку громадянин цього не може зробити, проте він може зафіксувати це на фото чи відео засоби, телефон, фотоапарат, відеокамера, це все, що є під рукою. Також доказами є покази свідків, потерпілих, якщо мова йде от прибудинкова територія, приватний будинок, є газон і там припаркувалося, то в певній мірі дана особа може вважатися потерпілим, якщо це його земельна ділянка. З приводу паркування в місцях, які затрудняють прохід, то це вже більше стосується правил дорожнього руху. Мова йде про те, що розташування, ну, не тільки транспортних засобів, взагалі є питання також притягнення і за розташування рекламних там щитів всяко, то правила дорожнього руху, зокрема щодо водіїв, визначають, що можна буде припаркований автомобіль на тротуарі, але при цьому має залишитися вільного місця не менше, ніж 2 метри, для того, щоб пішоходи могли вільно проходити. Відповідно, щодо порушень правил дорожнього руху, то тут відповідно вже нас притягує і фіксує ці порушення працівники поліції, зокрема в місті Хмельницькому це патрульна поліція, і в подальшому вже йде притягнення на підставі цього ж самого кодексу про адмінправопорушення. Якщо особа паркує транспорт в такий спосіб, що перешкоджається під'їзд до будинків, аварійних служб, швидкої, ну, в певній мірі поліції, то знову ж таки це стосується порушень правил дорожнього руху, відповідно викликати працівників поліції. Ну, скажімо, можливо, для когось це буде якби відкриття, але оці всі майданчики перед під'їздами – це не є місця для паркування. Це є місця, куди під'їжджає транспорт обслуговуючий, служб аварійних, зокрема пожежних. І коли приїжджає пожежник до 9-ї поверхівки, де пожежа, а там все запарковано, ну, зрозуміло, що, тобто, в даному випадку навіть є ризик для самих власників цих транспортних засобів, що для відвернення більш тяжких наслідків цей пожежний автомобіль, там КАМАЗ, КРАС, УРАЛ, він просто буде таранити, але йому треба під'їхати, щоб погасити пожежу. Якщо автомобілі не будуть, він мусить їх або відбуксувати, або відсунути, тобто, ну, не виключається, що в даному випадку будуть пошкоджені ці автомобілі. І потім невідомо, що буде чи буде не, тому що є питання звільнення від відповідальності. І для того, щоб відвернути більш тяжкі наслідки, було заподіяно менші наслідки. Пошкоджений автомобіль, але спасли будинок, наприклад. Тому люди мають усвідомити, що, ну, не завжди можна ставити, де є вільне місце. Треба думати, дивитися, куди ти ставиш свій автомобіль. Є ціла система погодження, є органи місцевого самоврядування. Якщо це паркувальне місце, воно має бути визначене відповідним рішенням, і про це має бути дані. Наприклад, зокрема, міська рада, вона ж контролює наявність паркомісць. Тому що до недавнього часу у нас було паркувальних майданчиків багато, а як розібралися, то документально вони не всі існують на бумазі, вони є, і більшість з них були платні. Тому ці місця мають бути спеціально визначені. Треба розширювати кількість місць для паркування. Чому виникає питання паркування на газонах? Я не думаю, що якби було паркомісце, хтось би їхав на той газон. Просто нема де припаркуватися. Це, ну, до прикладу, Київ це зазнав набагато раніше, зараз ми до того також підходимо. Ну, якщо у нас забудовується місто, і ніхто не слідкує за тим, що для під будинок треба виділити ще прибуткову територію, бо це центр міста і кожен хоче там побудуватися, то відповідно виходить, що будинок без двора, без прилеглої території, а транспортні засоби куди дівати? В сусідній двір ставити на газон. До речі, а як складається така ситуація насправді? Ну, це питання вже до міської ради, до наших органів, хто дає дозвіл на забудову.
Розумієте? Як вони про нас є архітектори, які це за це, ну, скажімо так, відповідають, які це планують, які це погоджують. У нас ще є декілька хвилин ефіру, і у нас є глядачка. Давайте дуже коротко її послухаємо. Добре? Так, дуже коротко ваше питання. Доброго вечора, студія. Оці всі питання, що ви відносно, вони дійсно з ними згоджуються, але саме болюче питання – це питання діти. Скажіть, будь ласка, люди, власники тримають машини, мають, так, добре, що вони є, але вони грубляші тим дітям. Добре, що діти знаходяться рядом з школою, де є стадіон, діти мають погратися, побігати того м'яча. Но є такі будинки, де густо населені, дітям немає де бути. І ще дякую, машина дякую. На машину, вони дітям грублять, бо діти то м'яч. Ми почули ваше питання, грублять водії. Я дуже прошу дуже коротко прокоментувати наші глядачі, що робити у таких випадках. Все ж таки. Ну, знову ж таки, якщо визивати поліцію, і там буде проведене профілактичне, якщо він навіть зупинився без порушення, але немає такого поняття, як суттєве перешкоджання руху оперативних служб, буде проведена профілактична бесіда, щоб він більше так себе не поводив. А це вже все комунальні залежить. Установи якось можуть вирішувати це питання? Тобто треба їх залучати? З цього приводу, мабуть, нічого. Це більше мешканців. Турбота їм треба збиратись. І завжди наголошую на тому, що дуже рідко у ваші двори ставить хтось з далеких будинків автомобілі. То переважно ваші сусіди. І власність, ваш будинок – це ваша спільна власність. Ви маєте вирішувати ці питання разом, відводити якісь місця паркування. І влада завжди, коли прийдуть і скажуть, що ми визначили отут, зробіть нам отут парковочку. Влада, звичайно, на то відгукнеться, але дуже часто люди між собою не можуть порозумітися. Дякую. Дуже дякую за те, що завітали до нас в студію. Дякую за активність нашим глядачам і за увагу. Давайте дбати один про одного і розуміти, що наша оселя, наша фортеця, і дбати про неї. А на сьогодні все. До наступного четверга.